Озброївшись сміттєвими пакетами і рукавичками, рибінспектори виходять на воду. Тримають курс на острови, бо там найбільше відпочивальників, розповідає начальник рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Перед стартом прибирання – короткий інструктаж. Дивитись на який мусор, щоб ніхто не поранився. Мусор ми будемо складати в мішки, які ми привезли з собою, і потім ми вивеземо. Перші сліди відпочивальників шукати не довелося. Гора пластику і пляшок. Перед вивіскою «Дбайте про чистоту території». У кущах відходів не менше, каже інспектор Ігор Головченко. У нас громадяни несвідомі. Це такий цілий клад. Найбільше, каже чоловік, обурює те, що всі хочуть відпочивати на свіжому повітрі, чистій природі, а от дбати про довкілля – ні. Громадяни, які відпочивають тут, приїжджають на човнах і могли б з собою це забрати, ну, їм легше сховатися в кущах. За 2 години 20 мішків зі сміттям. Переважає пластик, поліетилен та скляні відходи, говорить інспектор Юрій Кандауров. Серед усього цього ще й незаконні знаряддя для лову. Браконьєри приміняють для ловлі риби, незаконної ловлі, а потім після себе вони навіть не хочуть її забрати і утилізувати. Вони рибу забрали і в'їхали. Так. Сітку виконали вусім. А в ту сітку може попастись і риба, і птах, все, що тільки можна, і загинути. Місцевий житель Олексій Катиров рибалить поблизу островів щотижня. Говорить, відпочивальників тут чимало, але прибирають за собою не всі. У нас прийнято не так. Ми, якщо десь і причалили до берега, сідав кульочок, з собою забрали. Але, на жаль, є такі люди, що я бачу, ви дуже багато сміття назбирали. Це кожен має отут собі осознати, що це наше майбутнє. Організовують такі акції щороку, говорить начальник Черкаського рибоохоронного патруля Віктор Іванько. Очистити від сміття Дніпро і прибережну зону – завдання не одного дня. Але якщо кожен почне так робити, каже, відходів стане менше. Сміття не зменшується, але все-таки ми бачимо, що сьогодні свідомість громадян міняється. Багато людей, які приїжджають на відпочинок, вони беруть з собою мішки, вони прибирають за собою. Сподіваємося, що буде в нас порядок на Дніпровських островах. Боротися із забрудненням довкілля можна лише почавши з себе, переконані інспектори. І тоді виїзд на природу стане справжнім відпочинком. Ольга Котляр, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.